Знаємо, що у Полтавській області раніше існували два утилізаводи – Новосанжарський, Новосанжарський і Хорольський, які наразі не працюють. І існує тільки декілька шляхів для тваринницького комплексу, яким чином вони мають діяти в межах своєї діяльності, куди вони можуть утилізувати відходи. Або це укладати договори з утилізаводами, які ще, умовно кажучи, працюють там, на тих потужностях невеличких, які є, да, ефективно, неефективно, це інше питання, або використовувати той ще наявний фонд вже законодавчо заборонених, ну, екологічно несприйнятних, так би мовити, і біотермічних ям, або простою мовою, як називають, скотомогильників, умовно кажучи, так, які ще залишилися спадщину ще з радянських часів, які діють. Нові такі об'єкти заборонено відкривати, тому що ми розуміємо, що вони створюють додаткове навантаження на екологічну сферу.